Добрий день, шановна аудиторія. Дозвольте привітати вас на нашому вебінарі фірми Сингента, який присвячений стану зернових культур в Україні. На наш вебінар запрошені Туренко Володимир Петрович, Редьман Сергій Васильович, Світлана Чоні. Дозвольте представитися мені. Мене звати Галина Косилович. Я хочу сьогодні розповісти вам про фітосанітарний стан зернових культур у західному регіоні України. Погодні умови останніх років, а зокрема часті перепади вологої погоди, надмірних опадів, затяжних опадів, з чергуванням посушливої погоди, а також перепади, різкі перепади температури як впродовж сезону, так і впродовж доби, спричиняють зміни в видовому складі основних хвороб озимої пшениці. Якщо ми глянемо на діаграму, яку ви бачите в себе на екрані, тут представлено співвідношення основних хвороб озимої пшениці, які були виявлені нами в посівах впродовж 2016-2017 років. Якщо ми сприймемо весь фітопатогенний комплекс озимої пшениці за 100%, то ми побачимо, що найбільша питома вага або найбільша частка припадає на порошнисту росу і септоріоз. Також впродовж останніх років, останніх, можна сказати, 2 років, ми маємо сильніше ураження жовтою іржою, залишається актуальною бура іржа. З хвороб листового комплексу озимої пшениці, а саме таких як плямистості, ми маємо зростання частки піреноспорозу і зменшення частки гельмінтоспоріозної плямистості листя, зокрема темнобурої плямистості. Крім того, погодні умови регіону сприяють розвитку фузаріозу колесу, і впродовж останніх 2-3 років ми бачимо наростання ураження кореневими та прикореневими гнилями. Зокрема, ми бачимо збільшення площі, на яких поширюються ці хвороби. Якщо аналізувати розвиток хвороб за роками 16 і 17 рік, то погодні умови 16 року були у нас дещо сухішими, ніж порівняно з 2017 роком, і характеризувалися жаркішою температурою, вищими температурами повітря. Ми бачили тут переважання в 16 році борошнистої роси, а також фузаріозу колоса. В 2017 році, як ми знаємо, у нас була затяжна весна, прохолодна весна, і зріс розвиток кореневих гнилей. Зокрема, ми з кореневих гнилей ми зустрічали фузаріозну кореневу гниль, гельмінтоспоріозну кореневу гниль, тифульоз, а також прикореневих гнилів офібульозну і в значно меншій мірі циркоспорельозну кореневу гниль. Якщо робити прогноз розвитку основних хвороб зернових на 2018 рік, то відразу після танення снігу слід нам очікувати розвитку на окремих площах снігової плісняви, як спричиненої збудником мікродохів мневалі, так і розвиток тифульозу. Оскільки ми мали затяжну, в західних регіонах ми мали затяжну осінь з надмірними вологістю ґрунту, з надмірними опадами, і спочатку було різке похолодання, а потім наприкінці жовтня у нас підвищилися температури, відповідно, і збудники хвороб продовжували розвиватися на рослинах. Крім того, в нас спостерігалося випадання снігу на непромерзлий ґрунт. Особливо в нас зросло пошкодження рослин озимої пшениці ґрунтовими шкідниками, зокрема збільшилася чисельність дротяників, личинок хрущів, личинок хлібних жуків, особливо жука кузьки. І таким чином ці ослаблені і пошкоджені рослини будуть сильніше уражуватися сніговою пліснею і тифульозом. Тифульоз вперше був у нас в західному регіоні виявлений у 2014 році. Там спостерігався на площах десь на 1,5% площі. У 2016 році це було вже 5% площ занят, на яких розвивалася дана хвороба. І в 2017 році, перепрошую, тифульоз вже був виявлявся на 12% площ.
Крім того, в період кущіння за затяжної вологої і прохолодної весни ми можемо спостерігати продовження розвитку кореневих гнилей. А ми знаємо, що ураження кореневими гнилями веде до пустоколосиці і білоколосиці, і щуплозерності. Таким чином, сильний розвиток коренних гнилів спричиняє втрати маси тисячу зерен і кількості зерен у колосі. Ну, як звикли, в наших умовах буде розвиватися борошниста роса, септоріоз. Ці хвороби переважають в нашому регіоні. Ну і наприкінці кущіння, на початку виходу в трубку, ми можемо очікувати розвиток піренефорозу, адже цей збутник починає розвиватися відразу навесні, і зараження може відбуватися вже в березні місяці, особливо коли буде чергування теплих і сухих днів з дощовими, і коли буде впродовж весни літа спостерігатися рясні роси вночі і суха вітряна погода вдень. Ну, також я вже говорила, що останніми роками в нас зростає ураження жовтою іржею, і ця хвороба виявляється на більшій кількості площ, ніж до 2015 року. Ну, і як звикли, ми маємо розвиток бурої іржі, яка приходить в період колосіння, в період викидання прапорцевого листка і колосіння. І за умов дощів у період цвітіння озимої пшениці ми будемо і високої температури ми будемо мати фузаріоз колоса. Дозвольте мені зупинитися на хворобі, такій як піренефороз, який спричиняється грибом піренефора тритіцирипентіс. Ця хвороба може проявлятися відразу, як я вже говорила, в березні місяці, з рослинних решток від сумкоспор, які зберігаються в плодових тілах гриба псевдотеціх. Спочатку заражаються нижні листки, на них з'являються водянисті бурі плями, світло-зелені бурі плями, а тоді ураження переходить на верхні листки, і ми бачимо типове ураження у вигляді веретеноподібно витягнутої плями з таким хлоротичною облямівкою. Пляма може розростатися вздовж листка. Якщо хвороба розвивається і переходить на прапорцевий листок, ми маємо зменшення маси тисячу зерен в результаті шкодочинності. Особливо цей збутник сильніше розвивається після стернових попередників, зокрема, після коли йде посів пшениці після пшениці. Далі у нас ще одною хворобою, яка сильно поширена в регіоні і може розвиватися, це жовта іржа злаків. Жовта іржа починає заражатися рослини у травні місяці. В результаті ураження ми можемо спостерігати на листках, на листковій пластинці вздовж жилок листка, паралельно жилкам листка, утворення таких яскраво-жовтих, навіть лимонного забарвлення, уредопустул. Хвороба шкодочинна через те, що утворення оцих пустул і розриву епідермісу спричиняє порушення обміну речовин у рослині, зменшується асиміляційні процеси, падає інтенсивність фотосинтезу, збільшуються транспіраційні процеси, збільшується інтенсивність дихання, і таким чином хвороба спричиняє затримку росту рослин і утворення і недобір урожаю. Крім того, ураження іржастими хворобами спричиняє у нас, впливає на якість врожаю. Ми маємо зменшення кількості і якості білка в урожаї. Сильно уражені посіви мають забарвлення листків внаслідок хлорозу і часткового некрозу. Ми маємо такі по полю утворення в вигляді світло-жовтих плям. Наприкінці вегетації з нижнього боку листку в місцях ураження утворюються чорні теліопустули, але гриб зберігається в рослинах падалиці або зберігається на озимих рослинах. І таким чином озимі посіви можуть бути джерелом інфекції для ярих посівів пшениці.
бура і листкова іржа, які спричиняються у нас грибами. Бура листкова іржа, яка спричиняється у нас пукциніа грамініс. Це у нас хвороба, яка приходить пізніше, ніж жовта іржа. Ця хвороба більш гриб, більш теплолюбивий. Він з'являється в період викидання прапорцевого листка, в період колосіння, коли вже встановлюються вищі температури, денні температури 20-25 градусів і нічні температури, які не опускаються нижче 15 градусів. Шкодочинність полягає в тому, що так само зменшується асиміляційна поверхня, порушується обмін речовин, і в результаті ми маємо зниження кількості і якості врожаю. Зберігається бура і ржа на рослинах озимини, на рослинах падалиці, і особливо небезпечно, коли іржа уражує прапорцевий листок, і тоді ми маємо меншу масу тисячу зерен. Зверніть увагу, будь ласка, це у нас в західному регіоні ми зустрічали поле, де іржа бура розвивалася повністю, уражений був прапорцевий листок і уражений був колос, аж на колосі. В наших районах, як я сказала, іржа зимує на озимій пшениці, але може мати і проміжного господаря, тобто деякі стадії розвитку спороношення збудника можуть приходити на проміжному господарі, яким є рутвиця. Але особливого є такого важливого значення в розвитку, в біології розвитку патогена цей проміжний господар не має. Ну і погодні умови, які характерно склалися цього року, сприятливі до нас для розвитку були снігової плісняви. Так, відразу після танення снігу ми можемо мати таку картину, що замість яскравої зелені, як свідчення відновлення вегетації рослин, ми можемо мати забарвлення рослин солом'яного кольору, листки зліплені між собою, на них утворюється від брудно-білого до рожевого нальоту гриба. Вузол кущіння залишається деякий час ще не ураженим, тому таким одним заходом з боротьби з цією хворобою це є підживлення азотними добривами і раннє застосування фунгіцидів. Ну і як я вже наголошувала, останніми роками у нас, впродовж останніх 3 років, ми зустрічаємо тифульоз. Він відрізняється від снігової плісняви тим, що тут ми бачимо рослини уражені, і на них утворюється сірий наліт з такої щільної грибниці. Грибниця, зараження відбувається з ґрунту, і грибниця ніби пронизує листочки рослин гіфами, і зараженим є вузол кущіння. Там, де вузол кущіння утворюється щільний такий плотний наліт грибниці, вузол кущіння відмирає, рослини легенько виймаються з ґрунту, може відділятися, залишатися в ґрунті коренева система, вузол кущіння виділяється. Але ще одною такою відмінністю від попередньої снігової плісняви є утворення на в вузлі кущіння, біля рослин на ґрунті, біля кореневої системи, утворення темних або жовтого забарвлення склероців гриба. Причому можуть мати в діаметрі від 0,5 до 4 мм діаметрі. Ці склероції зберігаються в ґрунті і впродовж цього всього літнього періоду, і зараження відбувається восени від склероцію. Ну і ще одна хвороба, на яку я б хотіла сьогодні звернути увагу, це хвороба, яка уражує ячмінь, особливо озимий ячмінь і жито.
Це хвороба визвана грибом рингоспоріум грамінікула, або як вона називається, рингоспоріоз. Це хвороба, для якої характерна наявність вологи. Вологість повітря повинна перевищувати 95%, і розвивається цей патоген за широкого діапазону температур, починаючи від 3 і до 27 градусів за Цельсієм, але оптимальними температурами для його розвитку є температури 16-20 градусів Цельсію. Хвороба проявляється спочатку на нижніх листках, потім переходить на верхні листки у вигляді таких розпливчатих світлих плям з сильно вираженою облямівкою червоно-фіолетовою. На ячмені ця облямівка сильно виражена, а от на житі вона може бути трошечки розмита. І хвороба може починатися відразу, з ранньої весни, квітень місяць. І за сильного ураження вона переходить на верхні листки і спричиняє передчасне відмирання листя, і сильніше уражуються короткостебельні сорти ячменю, короткостебельні сорти ячменю. Ця хвороба зберігається на рослинних рештках, на рослинах озимого ячменю і жита. Може також зберігатися і в насінні, але значення в поширенні, таке збереження в поширенні хвороби немає. Ну, у мене коротко все. Дякую вам за увагу і за ваш час.